Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося, ми говоримо про особливий статус Донбасу, чи залишиться Донбас в Україні і чи стане він, власне, українським. На сьогодні гості Валерій Губерський, громадське об'єднання «Заступ», керівник Львівської обласної організації, Валерій Веремчук, керівник Народної самооборони, та Олександр Горбач, політолог. Пане Валерію, ми продовжуємо говорити про те, чи є Україна м'ячиком для пінг-понгу між Західною Європою і між Росією. Власне, ваші думки. Колеги вже досить об'єктивно висвітлили цю тезу. Єдине, мені здається, якщо перефразувати спортивну термінологію в зв'язку з м'ячиком пінг-понгу, так більше виглядає, що Україна – це є м'яч для регбі, яку не пинають, але беруть під руку, і хтось веде, а хтось намагається вирвати цей м'яч. Та. Тому в даній ситуації абсолютно погоджуюсь зі своїми колегами, що, звичайно, роль міжнародних інстанцій Європи, в першу чергу, дуже багато від цього залежить, як ми будемо вибудовувати, в тому числі, політику на цих окупованих територіях. Ну і, власне, як ми будемо відбудовувати економіку на цих окупованих територіях? Хто мав би фінансувати Донбас, хто мав би його відбудовувати? І як би виглядала оця вся схема вже з набуттям цього особливого статусу Донбасу? Ми чудово знаємо, що насправді так звані господарі Донбасу, так, вони ж олігархи, які втекли з Донбасу в Київ від тих, скажімо, сил, яких вони закликали. Я говорю зараз про Ахметова, я говорю там про цілу інших так званих політиків з партії регіонів, Колесніков, от, які грали, підігравали сепаратистам, терористам, які, за інформацією вже доступною, і підтримували ці сепаратистські рухи, і тепер вже переселилися в Київ. Вони, основні підприємства, всі підприємства, це були власниками саме олігархи. Проблема, дуже велика проблема сьогодні Донбасу, зокрема от в Маріуполь, що дали, що говорили люди, це те, що люди насправді в більшості своїй це наймані працівники. Малий, середній бізнес там не розвивався, йому не давали можливості розвиватися. Будь-яка якась серйозніший бізнес без дозволу господаря, чи одного, чи другого, чи третього, він просто не міг, скажімо, відкритися. Тому їхні активи, ну, чи ті активи, які вони вкрали в свій час, там, прихватизували. Сьогодні, так, сьогодні дуже багато підприємств знищених, зупинені виробничі процеси. Це, знову ж таки, досягнення терористів. І, в першу чергу, власники мали би його відбудувати, в першу чергу. Якщо говорити про інфраструктуру міст, селищ, дороги, аеропорти, знову ж, останніх навіть півроку чи роки попередньо ми знаємо, що з цих підприємств величезні капітали виводяться в офшори. Тобто не сплачується в державний бюджет, який може розподілятися і потім відбудовуватися інфраструктура, а вони йдуть в офшори. Тому тут сьогодні вже українська влада, спецслужби, генпрокуратура, політична воля має бути те, щоб повернути кошти цих олігархів з офшорів, повернути саме на відбудову Донбасу. Бо я переконаний, що війна і від воз'єднання, скажімо, країни, воно не тільки військовим шляхом сьогодні може бути, це в першу чергу економічною. Сьогодні мають побачити люди, які там під терористами, побачити, як тут умови, і це вони вже бачать, розбомблені школи, діти не пішли в школу, на звільнених територіях українцями нормальні перші дзвоники, 1 вересня, діти в школі, світло, газ, вода, там цього немає. І якщо вже говорити про стіну, так, і ми пам'ятаємо, що всі з Східного Берліну втікали в Західний Берлін, не навпаки, з Східного Берліну втікали, і багато хто, як то кажуть, не дійшов живим. Тому хай сьогодні немає стіни явної, але сьогодні є наразі загарна територія. Сьогодні має бути ситуація в Україні така, що тут бачать, як живуть люди, яка економіка, які гарантії, як ми кажемо, мирний Львів, та сьогодні багато людей сюди приїжджає звідти. Таким чином, щоб просто самі мешканці вже побирали чи повставали проти тієї загарбників, які сьогодні там ще є. Пане Олександр, на вашу думку, як швидко Донбас повернеться до нормального життя, коли зможе відбудовувати інфраструктуру? Я би, певно, питання розділив на дві частини. Як би мало бути, хто би мав фінансувати, і як воно, скоріш за все, буде? Значить, як би мало бути? Ми всі були свідками, і це всі засоби масової інформації кричали про те, що російські вантажівки, які сьогодні їздять вже по території України, як в себе вдома,
привозять сюди зброю фактично на територію України, а вивозять вугілля, заводи цілі вивозять. Фактично, хто би мав фінансувати? Той, хто і натворив лиха. Тобто, фактично, вони би мали і повертати, Росія мала би повертати щось на ці території. Але оскільки от по цих домовленостях ця територія залишається таки українською, то швидше всього, що тягар, фінансовий тягар впаде на плечі української влади. Ось, власне, чи зможемо ми швидко налагодити життя в Донбасі? Підтримуючи думку пана Валерія відносно офшорів, тут питання тоді, на мою думку, треба глобальніше розглядати. Ну, ми зараз можемо назвати 5-10 прізвищ, які пов'язані безпосередньо з Донбасом. Ну, але що, ми закриваємо очі на тих інших 10 або 20 прізвищ, які так само працюють з офшорами, маю на увазі український олігархат. Значить, питання стоїть набагато глобальніше в межах взагалі самої держави і її економічної системи. Як ми 23 роки закриваємо очі всі, про це знають, всі пишуть, кому треба, відкривають і абсолютно реально реалізовують схеми офшорів. І ми робимо вигляд, попереднє скликання, ще попереднє скликання, так якби цього в Україні не відбувається. Питання виникає, так, а судді хто? Хто ж має нарешті поставити крапку з тими офшорами стосовно України? Ну, сьогодні є Донбас, завтра буде якийсь інший регіон, я маю на увазі, навіть якщо і мирний, але з тими самими офшорами, то коли ж ці українські гроші будуть працювати нарешті в Україні? Може, ми нарешті приведемо людей до Верховної Ради, які поставлять крапку і з тим питанням в тому числі. І говорячи про Донбас конкретно, то безумовно не треба тут соромитись. То, що нам Європа скаже, що ви дієте не в межах якихось міжнародних норм. Так давайте ми зрозуміємо, що ми живемо фактично сьогодні в статусі війни. І цей статус, він передбачає наявність військових дій, коли працюють трибунали і так далі, і так далі. І говорячи про ті кошти, в тому числі, і про винуватців, ми повинні абсолютно сміло дивитись і Європі в тому числі. Хіба підозрюю я, так як казав пан Олександр на початку, у зв'язку з таємною дипломатією, чи вже сьогодні не йдуть домовленості про ціни, скільки хто заплатить, щоб визначити якусь модель, яка задовільнить Європу, бо Росія має з тим погодитись, яка задовільнить Росію, бо це Європі буде вигідно. І вже, напевно, десь воно обговорюється, що ми дамо стільки на відбудову, а ви ще щось, і таким чином згладимо ці всі конфлікти. Але це тільки приглажування. Я повертаюсь до того, що я почав. Якщо ми принципово в новій Верховній Раді не поставимо все дійсно на європейські, в першу чергу економічні рейки, і на реальну роботу Конституції, щоб всі статті працювали, і виконання законів, у нас нічого не зміниться. Ми зараз вирішимо за рік, за півроку проблему Донбасу. Від того економіка України не стане здоровішою. На нас, напевно, частково покладуть якийсь тягар, в тому числі на бюджет державний, по відновленню Донбаса. Хоч ті, хто скористались, їх вже не буде, вони будуть десь в іншому місці займатися, свої капітали вкладати. Питання йде про те, для чого ж тоді ми постійно, обираючи Верховні Ради, довіряємо, віримо тим, хто ніби завтра має це зробити. Вже шлейф нас політичних пройшов за цей період від і до, включаючи свободи і так далі, самих радикальних, хто казали, що ми нарешті, що змінилось в Верховній Раді, якісь прийняті закони, не знати з яким тріском, по пільгах, по всьому приймали, і то знову таки завдяки тим діям, що вже просто совість після Майдану, після Донбасу, вже совість, напевно, не дозволяла їм, що аж нарешті зменшили собі зарплату. Ну, але хіба від того сама суть змінилась? Ну, має сьогодні не 18, а 6 тисяч, а в кулуарах те, що робиться там далі. Хіба щось змінилось в цілому для бюджету держави? Тому, на мою думку, це є та складова, яка поставить край і крапку у всіх багатьох питаннях, які є пов'язані з олігархатом. Ніхто не проти того, що заробляєте, але прозоро, так як модно говорити сьогодні, щоб це було під реальним контролем фіскальних органів, прокуратури, якщо треба. І тоді поступово ми будемо виходити на якісь обрії,
того, що ми називаємо європейською демократією. То є ризик, що олігархи як керували на Донбасі, так і вплив там. Якщо принципово хребет не зламати, тому це тимчасові заходи і міри. Можна ще одна ремарочка? Прошу. Не виключено, що фінансуватися взагалі ніхто нічого там не буде. Справа в тому, що ця територія буде територією замороженого конфлікту. І вкладати фінанси в спірну територію ніхто не буде ризикувати. Тобто Росія невідомо не захоче туди вкладати, тому що вона навпаки хоче. Якщо це вирішиться міжнародними якимись домовленостями, все рівно має якась справа. Вважається, що Європа має досвід в вирішенні конфліктів, скажімо так, мирним шляхом. Але поки що ті всі конфлікти, де Європа була спостерігачами, вони залишаються замороженими конфліктами. Це і в Придністров'ї, і в Абхазії, Осетія і так далі. Це мертві зони. Так. І це наступна просто територія, над якою буде спостерігати Європа, але фактично... І, на жаль, механізм є. Так, але, на жаль, вона так і залишиться. Пане Олександре, і кому тоді потрібна оця мертва зона, куди нічого не вкладається і звідки нічого не отримується? Ну, напевно, в першу чергу Путіну. Путін намагається вберегти Україну в полі своїх інтересів і... Будь-який конфлікт, він буде відтягувати вступ України до Європейського Союзу і таким чином залишати ще простір для маневру самому Путіну. Хоча в історії Європейського Союзу існують приклади, коли спірна територія, коли, скажімо, конфліктна територія входила в склад Європейського Союзу. Це було територія острову Кіпр. Кіпр грецький, турецький, коли грецький Кіпр вирішив вступати до Європейського Союзу, Турція також дуже проти того виступала, і там так само були військові зіткнення, але все ж таки в результаті Кіпр вступив до Європейського Союзу і став повноправним його членом. Ось тому, але ну звичайно, Кіпр не Україна, і Україна не Кіпр. Тому але такий прецедент в історії був. Так, отже, можна нам сподіватися на якісь. Ну, будемо надіятися, хоча це дуже слабо. Хоча насправді знову ж ці всі європейські політики говорять дійсно не просто чекати, коли там вас приймуть, покличуть і ще щось, а дійсно робити ті глибокі реформи. Бо те, що сьогодні розкладається державний бюджет, те, що корупція на всіх рівнях влади, те, що неефективне використання ресурсів, ну, це вже знають не тільки Україна, і українці. Тобто зробити реформи, те, що дерегуляція економіки страшенна, тобто сьогодні чиновницьких служб на одного працюючого стільки перевіряючих, що немає часу і працювати, тільки всім давай звіти і контролю. Тобто, якщо ми не зробимо того, що зробила Грузія, ось. І сьогодні, скажу, зрозуміло, що грузинська економіка з тою самою порівняно абхазькою чи осетинськими територіями, які в них Росія загарбала, ну, звідти люди втікають в Грузію, бо вони хочуть жити нормально, мати робоче місце. А дійсно, а кошти, як ми бачимо, ні в Абхазію, ні в Осетію не вкладаються. Хоча це достатньо привабливі були території до 2008 року, до серпня 2008 року. Ну і моє питання, власне, чи потрібна нам оця така сіра зона Донбас, такий з невизначеним статусом, особливим статусом, чи все-таки варто боротися до кінця і відвоювати кожен клаптик землі, Валерій? Ну, однозначно. Однозначно відвоювати, однозначно відновлювати Україну в її кордонах і в Донбасі, і з Кримом. Ми чомусь сьогодні забули за Крим. Це теж окупована територія українська. Тобто абсолютно, скажімо, питання, яке треба буде вирішувати після Донбасу, чи разом з Донбасом. Однозначно, інакше ми з вами дійсно отримуємо цей важіль, постійний важіль Путіна і вплив на політику України. Бо сьогодні зрозуміло, що Путін не хоче забрати цю територію під Росію, так як Крим не забрав, так? Незаконно під своє, скажімо, управління. Тому що там треба вкладати шалені кошти. Там дійсно сьогодні треба багато відновлювати. Тоді просто їм більше потрібен
в статусі України, Донбас, який годує, чи, кажемо так, економічно утримує Україна, але політично диктує волю і рішення диктує Кремль. Ось, тобто, такий собі постійний фактор тиску для тих же ж міжнародної політики України. І тому, якщо вони там узаконяться, якщо вони ще там отримують як влада, сьогодні як не як терористи, сьогодні вони як загарбники, якщо вони там завтра стануть владою на цій території, ну то вони будуть на весь світ кричати, що місцева влада там проти Європи, там за Росію, митний союз, їхній там ташкентський якийсь союз. Ось тому Україна, якщо ми залишимо цю сіру зону, ми будемо мати насправді дуже, дуже складні моменти, і, які будуть нас стримувати, які будуть нас постійно відтягувати в сторону Кремлівської імперії, Російської імперії. Тому це ну, і ми не до кінця розуміємо, для чого Путін на Донбас. Так, є різні думки. Є думки про те, що його мета прокласти собі шлях до Криму сухопутний, забрати приазовську територію українську. Є думки, що Путіну потрібен Київ, уся Україна. Ну тут, власне, є кілька таких версій. Я не знаю, пане Валерій, ви з чим погоджуєтеся з цих людей? Ну, перш за все, до вашого попереднього питання, чи потрібен навіть в такому статусі, в такій руйнації Донбас. Це є наша територія України. Це питання воно просто не повинно обговорюватись. Бо для матері дитя, яким би воно не було, воно є дитя. І тому, якщо ми створимо хоч якийсь прецедент по напрямку, що це нам треба, це не треба, то відразу за Донбасом піде ланцюжкова реакція. Абсолютно, так. Це питання, звичайно, в будь-якому варіанті, навіть якщо це буде випалена земля, це є наш кордон, який має стояти і засвідчувати як фактор суверенності держави. Це не обговорюється. Хоча, повертаючись, кому вигідно от саме такий Донбас, я хотів би і про фактор Європи теж сказати. Знаєте, політика є політика, і кожен в чомусь завжди шукає свій інтерес. І навіть те, що сьогодні будуть зруйновані підприємства Донбаса, в тому ті самі металургійні, скажімо, це ж теж, якщо ці підприємства на ринок сьогодні вже не виходять, але це ринок є, і його хтось має зайняти. Це дуже складні, звичайно, питання. От, тому однозначно, що ми повинні до останнього всіма методами політичними, економічними, військовими тримати свою територію. В тому числі, абсолютно погоджуюсь з паном Валерієм відносно Криму. Це ніхто не знімає з порядку денного. Просто зараз актуальніше, ну зрозуміло, що на порядку денному це питання пов'язане з Донбасом. Тому і Крим, для того є теж, напевно, якісь знайдуться міжнародні важелі впливу на Росію. Це не може просто так віддатись. Просто сьогодні воно відтягується. Не треба забувати, що сьогодні фактор, ну, так званого, в лапках, скажімо, російського Криму, це ж пряма небезпека для наших тепер же прикордонних територій Херсонщина, Миколаївщина і так далі. Тому за Донбас, ці території, це навіть не обговорюється. Боротись до кінця. І, звичайно, що перемога буде за нами, це однозначно. Дуже, дуже прикро, що із домовленостей взагалі зникло питання Криму. Так. Угу. Дуже прикро. І справа в тому, що східні області так само. Десь була колись думка, ще коли виник конфлікт із Кримом, що Путін обмежиться Кримом, а Донбас поверне тільки як в межах торгівлі з Україною, так? Зберегти цілісну Україну, а взамін Криму. Як бачимо, нічого не, він не зупиняється в цьому руслі і йде далі і далі. Я погоджуюсь із колегами, що якщо дозволити, як то кажуть, відтяпати Путіну дві області, в нього появиться апетит і на інші області. Так, абсолютно. Ну, про це свідчить також багато заяв, які робив Путін. Спочатку він говорив про кризу на Юго-Востокі, так, якої насправді не було, тому що йшла мова тільки про зону АТО, тобто навіть при Азовській області ще були вільні і навіть не було військ під Маріуполем. Пізніше він говорив про ДНР, ЛНР як окремі республіки, про Новоросію він говорив. І зараз якби ці іменники вже зникли з його лексикону. Через російське телебачення навіть назвало
що в Луганську є терористи, що Луганськ контролюють терористи. Оце от дивно так видається. Невже Путін програє своїм власним планом? Можливо, ми все-таки стримали його і він не пішов далі? Я переконаний, що, перше, будь-яка інформація з російського телебачення, ми розуміємо, вона диктується з адміністрації президента Путіна. Там іншого просто варіанту немає. Іншого немає. Тобто це не може бути якась там думка каналу чи працівників, журналістів, там такої професії вже не існує, на жаль. Там є просто рупори Кремля. Ось. Значить, так, такі нові, скажімо, вказівки пішли забрати. Київська хунта, до речі, не вживається. Також. Вже не вживається поняття київської хунти. Вже ніби офіційна влада. Ось. І тому це однозначно, значить, ці елементи таємних протоколів, про яких ми сьогодні, знаємо, що вони існують, але що в тих таємних протоколах не зрозуміло. Як ви думаєте, пане Олександре, що можна очікувати далі від Москви? Яке питання було? Я щось... Стосовно цих домовленостей, про які ми не знаємо до кінця, власне, чи буде Путін воювати далі, чи все-таки це вже буде отак переговорний процес, який буде завершений кількома компромісами, можливо, великими? Справа в тому, що для Путіна це звичні речі. Для Путіна це звичні речі. Він має свою традицію ведення політики. І для нього в політиці люди є лише ресурсом. Тобто, якщо він сьогодні вже про щось домовився із українською владою, то оці... Навіть це можуть бути і його люди. Для нього це просто ресурси, і він просто їх використовує. Сьогодні він їх називає терористами вже. Пройде якийсь час, і вони йому будуть потрібні як своєрідні визволителі, він їх назве визволителями. Або, можливо, вони навіть стануть якоюсь місцевою владою на Донбасі. Не виключено. Олександр, на жаль, мусимо завершувати, тому що вже ефірний час добіг нашого кінця. Панове, я вам дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ми говорили про особливий статус на Донбасі, чи залишиться Донбас в Україні, і чи стане він, власне, українським. З вами цей час провела Ірина Матвіїв. До побачення.